Мало хто із хмельничан не знає Тетяну Юзепчук. Вона – волонтер благодійного фонду «Подих надії нації», який створила спільно із друзями, збирає кошти та продукти, які сама ж відвозить для бійців АТО. Ще зовсім дитина, нещодавно їй виповнилося 23, вона знаходить слово для кожного. І тим, хто віддає останнє, бажаючи нашим героям чим швидше повернутися додому живими і здоровими, і тим, хто цікавиться, а що робить держава. А ще ця мужна, симпатична та весела дівчина має проблеми зі здоров'ям. Однак вона не сховалася за своєю хворобою, як інші за байдужістю, а робить усе, що в її силах. І навіть більше. У мене ДЦП від народження, тобто дитячий церебральний параліч. Пережила я в своєму житті 8 операцій, серйозних операцій, тобто ніхто не думав, що я взагалі буду жити, скажімо, бо така ситуація є. Я народилась 950 грам, 7-місячна, і це вразило насправді родичів і батьків. Але нічого, лікарі спочатку сказали, що операцію треба підрости, щоб зробити операцію. Після того, вже як почали робити операції, за 2 роки мені зробили 8 операцій. Операційних цих втручань. Ну, я почала ходити. Кожного разу це було як початок ходьби заново, скажімо. Як діти вчаться, так і я вчилася. Звичайно, це були і болі, це були і нерви, це було і небажання жити насправді, того, що завжди постає одне єдине запитання – чому я і чому в мене? Тобто є така от проблема, з якою ти мусиш вчитися жити, мусиш вчитися боротись, пристосовуватися до суспільства, до в школі до учнів, в вищому навчальному закладі до своїх однокурсників, відношення, наприклад, викладачів до безпосередньо себе. І все це воно грає велику роль. Формування себе як особистості взагалі в житті. І велику вагу має те, коли людина вибирає опустити руки чи йти далі. Бо хвороба серйозна і вона може зламати. І є такий момент, коли я завжди кажу, повір у себе і в тебе повірять інші. Це не просто слова, тому що якщо людина в себе не вірить в свої сили, то вона, в неї не можуть вірити інші люди. І в мене це по життю як девіз. Тобто, іду з цим по життю і стараюсь говорити всім про те, що потрібно вірити в свої сили і боротися з тим, навіть яка би проблема в житті не була. Україна моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те, сні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє. Коли почалися події на Майдані, Тетяна ходила туди щодня. І коли в листопаді вперше за весь час 15 чоловік залишилися там ночувати, Тетяна була серед них. Майдан – це взагалі окрема історія, окрема частина мого життя. Того, що коли почалася це все, ці всі події, звичайно, що я не могла стояти осторонь і почала приходити на Майдан. Перші дні були, ми ще тоді не ночували на Майдані. Але коли вже почали ночувати на Майдані, ночували дуже банально. Був смітник, і нас було на Майдані біля пам'ятника 15 людей, я між ними була одна дівчина, і вони взагалі дивувалися, чому от мені з ними залишатися. На той момент я вже вирішила, що я буду з ними, буду приходити, буду боротися далі, бо події заставляли такі рішення приймати. Звичайно, це була незвичайна ніч, це були пісні під гітару, бо на той момент ще, звичайно, що не було смертей. І це все ще було на такому позитивному, на такій позитивній хвилі, що ніхто й подумати не міг, що це все перейде в таку жахливу ситуацію, коли почнуть гинути невинні люди, молоді, активні, розумні, які дуже хотіли жити і боротися за незалежність нашої країни. І вже тоді, коли почалися смерті, перші смерті на Майдані,
Звичайно, всі розуміли, ті, хто прийшов з тою метою, щоб змінити Україну, що ми не залишимо це все просто так. Я дуже хотіла їхати в Київ. Мене не відпускали друзі, не відпускала робота на той час. І тому я вирішила робити хоча б тут те, що я можу робити. І робила бутерброди, я каву, чай, я знала, хто яку любить. Я в день працювала, вночі приходила на Майдан і ночувала з хлопцями. В переривах між ранком і ніччю приходила додому, приймала душ і бігла на роботу, потім знову на Майдан. І так тривали мої дні Революції Гідності. Потім ситуація змінювалася, і мій Майдан перейшов в стадію війни. Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче. Півна чи чорна, повстає хмара, рикає хижо московська навала. Я поставила собі за мету, що я обов'язково поїду на схід і побачу в реальності, як там живуть хлопці, в яких умовах це відбувається. І я все-таки поїхала. Мої поїздки почалися в листопаді 2014 року. Я поїхала з 5-тонним вантажем продуктів харчування. Хлопці дуже чекали нас, звичайно. Це було вже морозно, холодно. Але коли я приїхала, звичайно, що це були зовсім не ті враження, коли ти тут знаходишся, в мирному житті, коли постійно бачиш мирне небо. Це інше відношення, інше сприйняття, інші цінності. І вже від того часу я зрозуміла, що я буду їхати далі, що я обов'язково поїду ще, тому що є нові прохання, є нові побажання. І від того часу до тепер я продовжую займатися допомогою військовослужбовцям, добровольцям, які перебувають на Сході, боронячи нашу країну. І буду продовжувати це доти, доки буде це потрібно. Потрібно тим людям, які там. Потрібно, звичайно, дуже би хотілося, щоб війна закінчилася вже зараз або ще вчора. Але не все так легко, не все так просто. Є багато політичних ігор на людських життях. Тому, звичайно, це дуже боляче дивитися на це все, боротися з цим всім. От як сьогодні вже ми мали похорон загиблого, який має всього 33 роки, який був сиротою, мав тільки названих батьків. Я пам'ятаю цього хлопця ще з Майдану, обличчя пам'ятаю ще з Майдану, тому кожного з них взагалі для мене проводжати в останню дорогу – це найгірше, тому що ми вже нічим не можемо йому допомогти. Допомагати потрібно живим. І коли постійно, скажімо, бачать моє відношення до похорон, питають, а ти його знала, я завжди скажу одне – ми винні цим хлопцям життя. Тому ми повинні пам'ятати про те, що все-таки в нас в країні йде війна. І не може бути так, що одні віддають останнє, а інші абсолютно не стараються хоч мінімально щось зробити для того, що тим хлопцям стало тепліше. І мені стає страшно, наближається зима. Ми бачили різні умови на Сході. Хлопці спали на траві, не мали продуктів, їх обстрілюють постійно, але вони мають патріотичний сильний дух. Але коли буде зима, морози, як будемо далі, я не знаю. Люди стомилися, я це розумію. Але, на жаль, війна продовжується. І кожен солдат хоче їсти так само, як кожен з нас. Хоча б два рази в день. Поїсти нормальної їжі. А там такої можливості немає. Велика потреба в ліках кровоспинних, які є тільки за кордоном. На сьогоднішній день у нас в Україні нормальних кровоспинних препаратів немає. Вони лише розробляються, і тому мати їх можна за великі гроші з Польщі або з інших країн. Найближчими днями знову ж таки ми їдемо на схід до наших хлопців. Звичайно, є велика проблема і в транспорті, і в пальному на поїздку, і взагалі в зборі тих самих продуктів. Бо люди втомилися. В кожного є питання. Великі гроші виділяються по гарних словах наших чиновників на війну. Але де ті гроші, немає відповіді. Я була в Міністерстві оборони. Набагато питань почули просто слова тендера. Тому
звичайно, що все тримається на простих людях, за що їм велика подяка. Вражаючі ситуації бувають кожного разу в поїздках, бо є різні хлопці від самого наймолодшого до старшого, і коли вони не бачать, що до них приїжджає дівчина, це для них насправді дуже цікаво. Вони намагаються кожен щось розповісти. В кожного з них своя історія, як і в кожного з нас. Дивишся в ті добрі очі, в той патріотизм, і ти розумієш, що ці люди – це наше майбутнє. І вони позалишали по двоє, по троє, по четверо дітей і поїхали боронити нашу країну. І я розумію, що може бути, не дай Бог, в кожного з нас, навіть в наших поїздках, зараз йде серйозне полювання на волонтерів, на знищення волонтерів, може бути фатальним. Я навіть не говорю своїм батькам, коли я їду в поїздку, коли приїжджаю, тому що я кажу, я на роботі, я їду по роботі, тому що я не можу казати таких речей. Бо це мама, яка хвилюється, і кожні батьки, вони хвилюються за своїх дітей. Багато хлопців не розповідають, де вони насправді є. А ти який раз вже їдеш туди? А це вже чи 20-й, чи більше. Я вже, чесно, я коли перші рази їздила, я рахувала, а зараз вже просто збилася з того рахунку, та й воно вже просто не треба, оце рахування. Воно ні до чого для мене. Я просто їду, мені не потрібні нагороди, мені не потрібне статуси учасника там бойових дій, учасника АТО. Я це можу публічно заявити, бо мені це не потрібно. Я роблю це, тому що це потрібно людям. Насамперед, це потрібно тим хлопцям, які там знаходяться, які ризикують найдорожчим своїм життям. І коли вони живі, ми можемо їм допомогти. Коли вони поранені, ми можемо їм допомогти. Але коли вони загинули, ми, на жаль, не можемо їм вже нічим допомогти. На сьогодні загинуло більше 50 тисяч військовослужбовців, добровольців. Ніхто цієї цифри вам офіційно не скаже, бо це заборонено. Але насправді це настільки серйозно і настільки страшно. І кожного дня нові смерті, і нова втрата для батьків, для дітей, для матерів і для дружин. Тому все це дуже сумно. Але ми не можемо говорити тільки про сум і біль. Потрібно, хто чим може допомагати. Хтось пече печиво, хтось молиться, хтось посмішкою допомагає, а хтось десь нагодує гарячим супом чи борщем, коли бійці в дорозі. Це також має важливу роль. Кожен може відіграти в кожного бійця в житті свою маленьку роль. От як в кіно, так і в них в житті. І повірте, це все дуже цінно. Звичайно, що цінні дуже малюнки дитячі, цінні обереги, цінні всі ті, наприклад, іконки, які передають їм, вони всі їх носять біля себе, вони прикрашають намети тими малюнками. І вони вірять в те, що вони їх захищають. Цей хрестик мені подарувала сестра загиблого на Майдані Максима. Я його ношу з собою як оберіг. Він завжди мені допомагає, захищає. Я його ніколи не знімаю через те, що я вважаю, що ці обереги, вони дійсно захищають. От як хлопці носять малюнки, так я ношу ці всі браслети. Так само от в мене є ленточка отут, яку я прив'язала більше року тому назад. Почала займатися волонтерською діяльністю саме допомогою військовослужбовцям. Я її ношу досі. Я жодного разу її не зняла. Ці браслети я планую подарувати хлопцям, коли приїду до них знову. Майже в кожного є мій якийсь браслет, або ті браслети, які передають діти, бо вони знають, що я їм приїду, привезу ці нові обереги, і вони їх цінять. Тетяна рада з того, що може бути корисною, що може хоч на дрібочку допомогти нашим хлопцям, щоб їм там було у що передягнутися, що поїсти, щоб у них були найпростіші медикаменти. І щоразу, побувавши там, на війні, буває вражена, у наскільки важких умовах наші бійці боронять батьківщину. Були ми під Попасною в хлопців, які живуть в жахливих умовах. І коли вони приїхали з задачі, вони приїхали чорні, замучені, грязні, і вони до них взагалі ніхто не приїжджав. Ми приїхали туди, і вони здивовані були, що до них взагалі хтось приїхав, що про них хтось пам'ятає, і що їм щось привезли. І коли я побачила ті умови, що лежить на траві каремат, і там має спати людина, що
під відкритим небом стоїть стіл, який вони десь знайшли, і там стоїть просто той посуд, і там літають ці мухи, там палюче сонце. Немає умов, щоб нормально їсти, немає нормальних харчів. Привезли вівсяне печиво. На той момент ми не знали, яка в них ситуація. Вони його так жадібно їли, що, ви знаєте, ну, це було, напевно, для них таке свято. І коли вони сказали, а до нас дівчина приїхала, я отак сіла в куточку, я не знала, що їм говорити. Бо хтось скаже, можна веселитись, розказувати про якісь веселі історії. Ну, веселитись можна тоді, коли ти не чуєш пострілів. Я тоді спала в тому наметі, де спало більше 20 хлопців, з обох боків автомати, і ти чуєш ці постріли, які йде техніка. І ти розумієш, що там інша планета. А тут звичайне життя, де живуть люди, п'ють каву в кав'ярнях, в ресторанах, в кафе. І багато хто не думає про тих військових, які не мають такої можливості. Тому всіх закликаю знову ж таки допомагати і не бути байдужими, бо байдужість вона вбиває на рівні кулі. От була на день українського стяга випадок з дружиною загиблого Шипа з 93-ї бригади. Я була з стягом на спині, як завжди, і хотіли з хлопці і разом з родичами загиблих поїхати на кладовище. Ну і вона хотіла купити, але не було де. І до мене підійшли, кажуть, дай, будь ласка, ми тобі відкупимо. Я кажу, а що, а для чого це? Вона каже, що на кладовище. Я віддаю їй цей стяг. Вона бере мене, обіймає, починає плакати. І ви знаєте, в ті моменти таке відчуття, просто неможливо знайти якісь слова. Звичайно, я сказала, що потрібно триматися, що чоловік загинув для того, щоб ми будували сильну країну, але для неї не заміниш нічого. В неї забрали чоловіка, в дітей забрали батька, а в нас забрали справжнього героя. І ви знаєте, для таких людей не знайдеш слів правильних, які донесуть саме те, що він загинув немарно. Ми повинні пам'ятати своїх героїв, ми повинні приходити на Майдан, прощатися і проводити в останню дорогу наших героїв, а не шукати відмовки, шукати кучу причин. Вони хотіли жити в вільній, незалежній країні і не побоялися віддати найдорожче – своє життя. Тому ми маємо їх пам'ятати і не шукати відмовок, а приходити і віддавати шану героям. Я трачу дуже багато часу на волонтерство, тому що в мене сьогодні є благодійна організація і є багато нюансів і питань, які потрібно вирішувати. Тобто всі, я отримую пенсію по інвалідності, це є там 950 гривень, і це певні гроші, на які я можу, там, скажімо, жити, там, якщо це так можна назвати. От, ну, і тому, так як я їжджу і організовую ці всі поїздки, це забирає досить багато часу. Ти саме їх організовуєш, так? Ну, я організовую з людьми, які мені допомагають, але організаційні питання, вони на мені, тому що я маю бачити і знати, що відбувається. Тобто, ну, кинути це на просто так зараз, ну, неможливо, бо треба знати, що, коли, куди, чим їхати. А що вести? Фонд організувала? Ну, у мене зараз є благодійна організація, називається «Подих надії нації». Це ти створила? Так, ну, я з друзями і з колегами, які є хлопці, які на сході зараз. Тобто, от така ситуація. Я ще хочу зазначити, що оцей пам'ятник, ну, він називається «Віра, надія, любові». Ну, я хочу сказати, що ніколи він вже не буде таким, як він називається. Тому що він вже став чорним від сліз, від болі. Ми вже довгий час відправляємо звідси хлопців в останню дорогу. Тому, ну, на жаль, така ситуація, що він вже став чорним пам'ятником загиблих героїв, про яких ми приходимо і маємо згадувати ту біль і той сум, який тут, коли на цьому місці насправді стоїть, згадується про хлопців. Прошу пам'ятати героїв. Я про це вже говорила, але знову ж таки, пам'ятати і цінити їхній подвиг. Частіше дивіться у небо, хай сльози заступлять блакить. Нічого просити не треба, мовчанні хай котиться мить. Там ангели чисті, прозорі,
лишалися люди людьми, лишалися люди людьми.